Готуватися до приїзду гаранта місто почало ще за два дні. Друге та перше робоче засідання Конгресу провели у Хмельницькому палаці спорту. Цей об'єкт входить до програми президента. Положення про новий консультативно-дорадчий орган глава держави підписав у березні цього року. Орган покликаний моніторити суспільно-політичні та соціально-економічні процеси, які відбуваються в державі на регіональному і місцевому рівнях. Реформа місцевого самоврядування насправді лише почалася. Завершився тільки перший етап базового рівня. Попереду масштабна робота на регіональному, субрегіональних рівнях. Попереду дуже непростий процес змін до Конституції України щодо адміністративно-територіального устрою, змін до нашого українського законодавства про місцеве самоврядування, а також до бюджетного кодексу України. Ми уважно слідкуємо за процесами передачі громадам об'єктів комунальної власності. Ще одним завданням цього органу є сприяння у завершенні реформи місцевого самоврядування та налагодження взаємодії між державними органами. Загалом участь у Конгресі взяли понад 100 делегатів зі всієї країни. Вони кажуть, цей орган дозволить покращити співпрацю між різними гілками влади. Після цих нових виборів, які зараз прийшли, досить багато людей прийшли, які нові, не розуміють, як робити. От іменно такі конгреси, такі зібрання мають дати поштовх для того, щоб люди зрозуміли. В когось є свій досвід, в когось люди, якщо нові приходять, в них свої ідеї є, вони не знають, як реалізувати. І отакий конгрес, він іменно дасть ту основу, той фундамент для того, щоб ми співпрацювали в подальшому набагато результативніше. Учасники переконують, хоча реформа децентралізації є успішною, проте є чимало нагальних питань, які подекуди гальмують розвиток громад. Сьогодні ми отримаємо відповідь на ці питання. І саме, що важливо, як на мене, ті зміни, які сьогодні готує Верховна Рада в податковий кодекс, бюджетний кодекс, щоб позиція місцевого самоврядування була захищена. Тому що в нас будь-які новації, які проводяться в тому чи іншому міністерстві, кожного разу ми маємо ризики того, що місцеве самоврядування отримує певні якісь мінуси. Тож сьогоднішній захід має якраз розставити всі акценти над «і». Прибув на зустріч із главою держави і Хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Його обрали одним із членів лічильної комісії. Очільник міста каже, основним із болючих питань на сьогоднішній день є газове. Кілька разів мешканці багатьох міст, Хмельницького зокрема, могли залишитися без гарячої води. Перед пасхальними святами 20-го числа були на грані зупинки подачі гарячої води, причому багато хто зупинив її подавати і не подає зараз. Ну, але це буде стосуватися абсолютно усіх міст з централізованим теплопостачанням в жовтні місяці, коли буде починатися опалювальний сезон. Тому я цю тематику так само буду піднімати. Вимоги місцевого самоврядування дуже прості. Це списання боргів, які утворилися внаслідок неефективного державного регулювання за багато попередніх років. Це стабільна ціна впродовж 3 років на газ для теплопостачальних підприємств, щоб не було цих коливань. Ну і, власне, це зменшення тих вимог, які виставив «Нафтогаз». Серед інших питань, які турбують мерів міст та голів громад – фінансування із міських бюджетів професійно-технічних училищ. Ті й досі не перейшли на баланс місцевих органів влади. За словами мера Дніпра Бориса Філатова, отримання таких закладів нещадно б'є по бюджету міста. Цьогоріч обласні центри витратять 6 мільярдів гривень на утримання ПТУ. Лише Дніпро за 5 років витратив майже 1 мільярд гривень на заклади, один з яких готує сотні поліграфістів, хоча ринок поступово відмовляється від них. Або операторів машинного набору. Хоча, по суті, подібні навички сучасні діти мають чи не з дошкільного віку. Міністр освіти Сергій Шкарлет зазначає, що процес передачі вже запущений. Наразі документи щодо взяття на баланс таких закладів передали більше як половина місцевих органів влади. На сьогодні вже з 12 областями України відпрацьовані листи і механізми стосовно виділення коштів місцевими або обласними радами на формування документів щодо передачі. 282 є, 182 заклади освіти передані.
Із них ще 50 пакетів знаходяться в Мінекономіки. Такі конгреси планують проводити не менше як один раз на рік, каже президент. Адже це одна із платформ, де можна поспілкуватися та вирішити те чи інше питання. Прикладом цього є палац спорту, де й відбувся захід. Напередодні стало відомо, що уряд виділив місту 70 мільйонів гривень на продовження робіт. В минулому році ми не мали державного фінансування взагалі. Ну і станом на 3 червня на рахунках державного фінансування ми теж ще не маємо, але вже знаємо про виділених 70 мільйонів, вже є розпорядження Кабміну. Дуже сподіваємося, що фактично найближчим часом ми отримуємо ці кошти на рахунок. Плюс в результаті конгресу тут дуже сподіваюся, що ми отримуємо фінансування ще, бо 70 мільйонів бракуватиме для завершення робіт. Ми дуже багато говоримо зараз про будівництво, велике будівництво, велике будівництво. І навіть той, хто колись не вірив про те, що це будівництво може бути, зараз за цих два роки це все видно. І дороги будуються. І якщо подивитися, я пам'ятаю, бо я працював в місті Хмельницькому, що на цьому місці було повний пустир, тільки одні комарі були, змії. На сьогоднішній день ми бачимо, що близиться до завершення таке чудове нове будівництво.